На цю тему мені сьогодні вдалося поспілкуватися з Майклом Макфолом, який є колишнім послом в Москві від Америки, і який був радником з національної безпеки в адміністрації Барака Обами і Джо Байдена, тобто в попередній демократичній адміністрації. Ви знаєте, його така оцінка, що прориву не відбулося під час переговорів Путіна і Байдена, тому що Путін, він мислить нераціонально. Він є людиною ірраціональною, від нього можна очікувати будь-яких вчинків, будь-який момент, коли нам здавалось би, що сама логіка, історичний процес, ситуація на фінансових ринках, вартість нафти, газу, зима, літо, все це має певну іншу логіку. А він може вчинити, як він імпульсивно вчинятиме в ситуації, коли йому треба, наприклад, розпочати війну або навпаки її не розпочинати. Тому в цій ситуації він нам дає одну лише пораду – це будувати сильну державу, демократичну державу, держава, яка буде здатна себе обороняти, держава, яка буде партнером Америки, але поза НАТО, тому що Майкл Макфол, так само, як і багато інших, вважає, що зараз немає цього консенсусу серед країн НАТО, і нам треба розуміти, що найближчими роками ми не отримаємо плану по вступ в НАТО, але ми маємо будувати гарні відносини з нашими головними партнерами – Польща, Туреччина, Велика Британія, Скандинавія, Америка, Канада. Тобто ті країни, які є найбільш обороноздатними і фінансово спроможними серед країн НАТО. Тому я думаю, що розмова приблизно така буде і в президентів. Звичайно, ці розмови відбуваються дуже втаємничено. Це логіка політичних переговорів. Ви знаєте, і Байден з Путіним говорив, що з Путіна нікого не було боку. У Байдена було лише троє його співробітників. Але зазвичай, я думаю, що буде такий сигнал, що Америка з Україною, Америка не дасть Україну в обіду, да, Америка готова накласти санкції, якщо буде з боку Росії агресія, але морські десантники, танки, авіація американська не прилетить захищати українців, тому будьте готові себе боронити. Ми будемо з вами, постачатимемо озброєння, фінансову потужність, але будьте самі спроможними, дорослими і, знаєте, накаченими. А ми будемо з вами морально, політично і в чомусь фізично. А що взамін може попросити Байден Зеленського? Що ми маємо зробити залізницю натомість? Ну, я думаю, що з боку Байдена буде, напевно, очікування, що Україна теж буде триматися певної логіки, тобто демонструвати відкритість до переговорів, тому що нікому не потрібна ще одна кривава війна. Вибачте, в Америці після Афганістану. До переговорів з ким? З Росією? До переговорів в нормандському форматі. Я відчуваю, що з боку Росії відкривається така готовність залучати Америку, а Росія була останнім, хто був проти цього. Тому, якщо Америка з'явиться в нормандському форматі, це посилить нашу переговорну позицію. Це не дозволить шантажувати нас так відверто, бо ми маємо не тільки двох європейських, скажімо, свідків, але й наших стратегічних партнерів по той бік Атлантики. Ми будемо більш, я думаю, морально захищені. Ну і плюс, повторюся, враховуючи ту фінансову і військову допомогу з боку Америки, будемо і більш фізично захищеними. Що вони хочуть? Я думаю, що вони хочуть, щоб Україна не кидалася з крайнощі в крайнощі, щоб Україна трималася своєї логіки, що ми, як Україна, ми готові до переговорів, але Росія має виконати свою частину дорожньої карти, тобто вона не повинна бути агресором, вона має забрати свої війська, вона має готові компенсувати ті втрати, які понесла Україна і світова спільнота. Ви знаєте, що є багато країн, які потерпіли теж від агресії, це в першу чергу Нідерланди, Канада, інші країни, пасажири, які загинули, там були громадяни Америки. А в такому руслі, я думаю, ми будемо більш солідні за переговорним столом, тому що переговорний стіл – це завжди коаліції і альянси. І так виглядає, що без Америки в Росії час від часу виникають альянси з європейцями. З Америкою таких альянсів буде або менше, або рідше вони будуть виникати. Ну, це моя така оцінка, яка побудована в тому числі от на такій свіжій розмові. Я її опублікую в своєму YouTube-каналі вже в п'ятницю зранку, тому зможете подивитися цю розмову. Майкл Макфол – людина, яка має особисту
історію відносин із Путіним, і з адміністрацією Обами Байдена. Байдена він готував до переговорів в Женеві цього літа, тому в нього інсайди достатньо свіжі і достатньо такі, я б сказав, правдиві. Така та, от ситуація. Дякуємо, ми ваш канал дивимося, ви теж на наш підпишіться. Микола Савель, маєте запитання до Лещенка? Так, в мене є питання до пана Лещенка. Зважаючи на аналіз того, що оприлюднює Кремль, на аналіз того, що оприлюднює Білий Дім, у Львові є такий термін «проміжне». Тобто посиділи, поговорили про все і ні про що. Американці попереджали нас, що швидше всього на січень, на лютий готується російська агресія. Агресія скасовується? І якщо вона не скасовується, то які заходи вже вжила Україна для того, щоб її достойно зустріти? Ну, ви ж ближче там до начальства. Ну, ви перебільшуєте мою близькість, насправді. Я великою мірою бачу те саме, що і ви, але я переконаний, що українські збройні сили є набагато більш готовними, мобільними, забезпеченими, озброєними. І в разі, якщо Росія піде, то вона потім звідси піде назад в груза 200, розумієте? Тобто велика буде з боку російської армії втрата в живій силі, і це один з факторів, який має стримувати. Україна розбудовує збройні сили. Наступного року є найбільший за всю історію бюджет на безпеку і оборону. Там є на різні видатки, і на внутрішні питання безпеки, але і на оборону. Я сьогодні, ви знаєте, в мене сьогодні теж день ефірів, в мене був, крім згаданого Майкла Макфола, ще була розмова з Сергієм Марченком, міністром фінансів. От він сказав, що на оборону піде 95% збільшення цього всього бюджету на оборону і безпеку. Тобто бюджет збільшується, але найбільша частина збільшення, ця різниця між попереднім і нинішнім, на 95% підуть саме на оборонні військові питання. Дякую, дякую. Я не почув відповіді на своє питання. Вторгнення Росії на січень місяць скасовується? Я думаю, ні. Ми маємо бути готовими, що і це станеться. Але ми маємо жити в порядку денному, що це станеться, щоб цього не сталося. Я б так сказав. Тому що якщо ти завжди готовий, ти мобілізований, це єдина формула успіху. Якщо ти зараз зробиш сигнал, все скасовується, це створить певну розслабленість, демотивацію. Я теж вмію гарно говорити ні про що й довго. Пан Сергій, в мене питання таке, якщо я йду на вулиці і на мене має напасти хуліган з палицею, я маю сподіватися, що він не нападе? Чи все-таки вживати якісь заходи про самооборони проти нього? От якось хотілося б почути цей бік. Тому що ну я ж теж можу гарно все оформити і сказати, ми готові, все буде добре, тримайтеся. А які заходи вживаються, якщо вже американці попередили? Очевидно, вони мають якісь підстави. Ті підстави не заховали, Росія не відвела війська після перемовин Байдена з Путіним. Нічого не віддав, ні один солдат не відійшов назад. Тобто ці американці який результат досягнули? Я цього не знаю, ви цього не знаєте. Мене цікаво, Україна що робить? Я не говорю там про передислокацію підрозділів. Цього не треба. Це там військова таємниця, може сховатися за нею. Що вживає, які заходи вживає Україна, якщо все-таки тут багато хто в суді говорив, що ми не знаємо, що в голові в Путіна. Які заходи вживаються вже, які будуть вживатися в кінці грудня, в січні, для того, щоб ми достойно зустріли. Тут у нас військовий є студій, правильно сказав, що треба готувати якісь склади, що треба бути готовими там територіальну оборону, треба охороняти, треба розуміти. Що робиться? Бо якщо нічого не робиться, а просто сподіватися, що тебе не вб'ють, це неправильно. Шановні друзі, ви мене запитуєте так, наче я міністр оборони або головнокомандувач Збройних сил України. Я є епожурналістом, експертом з Києва, і я користуюся інформацією переважно такою самою, як і ви. Але з того, що я бачу, Україна має на сьогоднішній день, повторюся, те, що я от щойно вам озвучив. Наприклад, найбільший бюджет на оборону, що передбачає більша мотивація для військових, більші виплати військовим, більше грошей на військове замовлення. Тобто ворог не пройде. Сьогодні прибуває. Сьогодні або на цьому тижні прибуває не остання партія вантажу військового з боку Америки. Ви знаєте, що вони є активним теж учасником такої посилення нашої обороноздатності. Що стосується планів військових збройних сил по мобілізації, то це питання. Я думаю, що вони навіть самі не готові їх публічно озвучувати, щоб не давати ворогу зайвої інформації в публічному просторі. Але я переконаний, що наш головнокомандувач збройних сил, який продемонстрував свою рішучість у відсічі, коли відбувався обстріл, і вони застосували наші збройні сили Байрактари. Це показало, що Україна
готова показувати зуби і бити кулаком, коли нас починають зачіпати. Тому рішучості в наших збройних силах ми точно не запозичимо. Вона є. Плюс ми бачимо, у нас відбулося оновлення міністра оборони новий, тобто той міністр, якого критикували, він відставлений, новий, який має гарні контакти з нашими стратегічними. Тобто все добре. Ні, ну ви мене питаєте. Ну я якось хочеться ви почути знаєте, якусь надію, знаєте, від вас. Ми ж вами ведемо дискусію. Надія в словах пана Лещенка є. Дивіться, знаєте, що найважливіше, мені здається. Скажімо, ми не ведемо дискусію, якби я мав доступ до військової документації, я собі уявляю, можливо, інсайдерську інформацію. Цю інформацію має дуже обмежене коло людей, і це правильно. Я думаю, ми маємо принаймні дочекатися хоча б... Давайте дочекаємося розмови президентів України США. Ми бачимо від них останній апдейт, на який ми маємо на сьогоднішній день. Ми вирішили. Будь ласка, якщо маєте... Я не маю питання. У мене є... Сергій, у мене один коментар до сказаного. Так, пане Тарасе, доброго вечора. Добрий вечір, так. Я вітаю вас, до речі, ваш YouTube-канал я теж дивлюся, ви бачите, ви тепер по YouTube. Перехресна YouTube-реклама. Сергій, в мене є один просто коментар такий, ну, треба подумати. Я все-таки вважаю помилкою думати, що згода Росії на включення Сполучених Штатів Америки в нормандський формат – це буде добре для України. Я вважаю, що це якраз може свідчити про протилежне. Про Росію, яка довший час відмовлялася міняти нормандський формат, включаючи туди США, якщо вона погодилася, то це може викликати припущення, що якраз Путін з Байденом договорилися, що американці будуть грати в нормандському форматі в рамках Мінського процесу. А це для України є шкідливо. Пане Тарасе, це такі ризики є. Звичайно, ми маємо розуміти, що якщо ми будемо проти того, до чого ми агітували останні 8 років, це нас теж показує, що ми непослідовні, ми ненадійні партнери. Якщо вони долучаються, є справді питання, чому раптом Путін на це погодився і... Що він відчуває з американського боку? Але якщо вони долучаються, це для нас є розширення кола для переговорів. З одного боку, ви праві, що, можливо, кількість людей, які тиснутимуть на українського президента, збільшиться з 3 до 4. Але з іншого боку, так само збільшиться коло людей, які тиснуть на російського президента, теж з 3 до 4. Тому це питання для нашої тепер дипломатії, для нашого оборонного відомства, два ключових міністерства закордонної справи і оборони, вести з нашими стратегічними партнерами постійно обмін інформацією, постійно документування всіх порушень з боку Росії і, скажімо так, переагітування на український бік наших стратегічних партнерів. Якщо ми, наприклад, Зеленський умовний, йому було складніше агітувати Меркель і Макрона, то тепер, маючи американського президента разом з українським, ми можемо агітувати активніше, бо все-таки історично, політично, геополітично Америка була ближче до України, ніж Франція та Німеччина. В Європі більше сентиментів до Росії. Ну, вибачте, дружба царських домів, історії глобальних світових воєн. Це все про Європу. Там ви підете на кладовище в Парижі, там прізвищ російських, скільки ви побачите. Якщо ви відкриєте бібліотеку французької інтелігенції, скільки перекладів на французьку мову російської інтелігенції, інтелігентних авторів і так далі. Це вказує, що був історичний обмін. З Америкою цього не було. Америка нова країна історично, достатньо свіжа. В нас є більше шансів побудувати. Є наша діаспора, є наш посол, який дуже добре зараз в Вашингтоні працює. Є аналітичний центр, є лобіст. Зрештою, які працюють. Ви бачите, яка вийшла стаття у Foreign Policy сьогодні. Достатньо позитивна для України, яка вказує, що в нас є неформальні канали дипломатії. Це для чого? У нас немає, вибачте. Коротко, якщо можна, якщо підсумок. Дорослі серед дорослих. Ми не можемо сидіти як діти і питати, поможіть нас, захистіть нас. Ми маємо ангажувати в наш порядок денний наших партнерів. Ми маємо бути теж партнерами, допомагати гуманітарною допомогою і Африці, і Туреччині, і Італії, показуючи, що і ми хочемо, щоб до нас була емпатія, коли ми її показуємо іншим країнам. От тому, яке у вас питання? Скажіть так. Ні, все раз, ми підсумовуючи, тому що в наш ефір, дивіться, це був Сергій Лещенко в нашому ефірі. Ну, Я ж просто бачу, що багато хто в студії там до цієї людини, ну, скажімо так, можливо, скептично ставиться. Ну, але як правильно сказав...
Ні, ми зараз не дискутуємо на цю тему, пан Сергій. Як правильно сказав пан Савєлєв, що ну, теоретично Сергій Лещенко там ближче до начальства, і те, що сказав Сергій, насправді відповідає тим пересторогам, про які ми на початку програми говорили, про те, що у НАТО нас не чекають. І от ми також про це, зокрема, почули, що ми сам на сам з ворогом. Тобто багато речей, ну, от хіба крім мінських домовленостей. Я кажу, що якщо я скажу, що в НАТО нас чекають, це буде неправда, тому що в НАТО нас не чекають не через нашу провину, а через те, що нас, як країну, блокують деякі партнери Росії. Для того, щоб завоювати їх симпатії, ми маємо показувати, що ми відкриті до діалогу. Для того, щоб показати це більш сильно, ми маємо мати союзника нашого американського поряд. Для того, щоб його мати, його затягуємо ми в нормандський процес. Ми тому його кликали і в часи Порошенка, і в часи Зеленського. Казали, американці, приходьте, призначте спецпредставника. Якщо це відбудеться, то ми можемо більш активно тепер залучати через Америку ті країни, які коливаються, які до України не мають жодних сентиментів, які живуть десь на Атлантичному узбережжі, які живуть своїм життям. Але вони натовсі. Якщо будуть Америка разом з нами, ми можемо через них передавати меседж. Теж нас підтримуйте.